У Луцьку модернізують центральні теплові пункти. 21 лютого в стінах Луцького ЦНАПу відбулося підписання відповідного контракту з підрядником – консорціумом «Гейзер», який переміг в останньому етапі тендеру. В рамках проекту в обласному центрі планують ввести в експлуатацію обладнання центральних теплових пунктів на 48 об'єктах. Очільник «Луцьктепла» Іван Скорубський зазначив, що реалізація цього проекту дозволить підприємству зекономити понад 12,5 мільйонів гривень щороку. Тим часом луцький міський голова Ігор Поліщук наголосив, що ця модернізація – черговий проект, який місто реалізує спільно з Європейським банком. Досі таким чином в Луцьку вдалося зробити чимало.